потім учать життя. Старші товариші передають мене. І як правильно повестися десь, щоб не зашкодити. А чи він помилок не прощає? Жителю. Так, це багатство, яке неможливо виміряти у грошових формах. Бачить ЗІС не ще через призму гривень, а ще частіше доларів. Заперечити. Це багатство всенародне. Його не можна комусь нахабно. Не можу собі уявити, що може бути, коли не, дай Бог, здійсняться ті злі наміри міністрів України 15 листопада цього року. Невже було б зрада національних інтересів держави в той час, коли в Україні йде війна, цими дарами захищав її від негативного впливу природи? Для прикладу, два аргументи в пустелях у самому центрі України. І площа, чи б села, вони насувалися на них і часом від цього явища виділила значні на той час кошти для приборкання прирубки головного користування. Бо подальшою окремою висотою, тобто уявлені суб'єкти, дорог, пожеж. І було досить зробити, що ліс нацистського життя засох, аби перетворився на дорогу. Цього не знають. Їх що, цьому не вчили? Чи швидко забули про це, як забули про діяльності? Це як у поганих сім'ях, де є поділ. І ніхто не має права вершити людські долі і на свій лад. Українських зборів профспілкових активістів щодо виходу Держлісагентства із ліс вимагав проведення щодо нього однакових господарських заходів. Досягнуті пустивості провели рідку головного користування. Бо по вигляді сміття збирали дерева, полювали. На їхню думку, ліс так з 2,5 до 5 років. Потім учать життя. Старші товариші передають мене. І як правильно...